Військовий з позивним «Хобіт» майже тиждень реабілітується в госпіталі ветеранів війни. Боєць отримав поранення під час виконання бойового завдання на Сумщині. Він з побратимами наїхав на міну. Це перша моя реабілітація, в принципі. Спортзал, він гарно обладнаний. Лікарі, фізіотерапевти, на мій погляд, професійні. Я ходжу на масажі, я розробляю ногу з потужками, працюю там з брусами і з вонтим підйомом. Пасивна розробка. Я буду повертатися в бригаду, якщо буде таке рішення. Залежить від рішення ВЛК. У реабілітаційному відділенні госпіталю працюють 5 лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, 3 фізіотерапевти та 3 ерготерапевти. На заняттях з ерготерапії військові можуть працювати на обладнанні в ігровій формі. Наприклад, на апараті Пабло розробляють кисті рук. Проте його можна використовувати і на ногах, каже ерготерапевтка Аліна Глобчанська. Тобто у нього є у даного пацієнта, він же у нас не перший раз на реабілітації. Як бачите, дуже багато шрамів і є відсутність деяких частин м'язів. І за рахунок цих от вправ він посилює м'язи. Так само цей апарат унікален тим, що він може робити аналіз ходи. Тобто 10-метровий тест, який витрачається багато часу, і то треба засікати, то секундомер, і треба терапевта, який буде слідкувати, як він ходить. А цей апарат це робить самостійно. У центрі облаштували понад 60 ліжок для військових. Всі вони наразі зайняті, каже виконувач обов'язків гендиректора госпіталю Віталій Полатайчук. Військові можуть проходити реабілітацію у центрі за направленнями від командирів військових частин, ТЦК чи прокуратури, або за переведенням з інших медзакладів. Опісля бійців направляють у військові частини або на ВЛК, щоб визначити придатність до військової служби. Ми зайняли нішу по наданню реабілітації по загальному принципу, загальна реабілітація. І у нас пацієнти поступають з різними діагнозами на реабілітаційне лікування, на реабілітацію, а також відновлене лікування. І у нас на базі працюють два фахівці, психологи. Ми адаптуємо, умовно говоря, членів сімей, а також військових, тому що розуміючи, що стан емоційний, те, що змінився під час проходження, перебуваючи в зоні бойових дій. Щоб відкрити реабілітаційний центр, обласна адміністрація уклала меморандум із всеукраїнським проєктом «Рікавері» від приватного благодійного фонду. Він оплатив ремонт приміщень та надав медичне обладнання. Ще майже 30 мільйонів гривень виділили з обласного бюджету на утеплення будівлі та безбар'єрний вхід. Йдеться на фейсбук-сторінці начальника обласної адміністрації Руслана Запаранюка. Анастасія Лупашко, Володимир Дорош, Суспільне новини, Чернівці.